Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Козловський. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записане в Євангелії від Луки, 16 розділ, 9 вірш. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Пан вирішив перевірити чутки про те, що управитель марнує його маєток, і зажадав у нього звіт. Розуміючи, що його звільнять, управитель сказав сам собі, що маю робити, мій пан позбавляє мене управління. Купати не маю сил, жебракувати соромлюсь. Знаю, що зроблю, коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого, скільки винен ти моєму панові? Той відповів, 100 мірок олії. І сказав він йому, візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого, а ти скільки винен? Той відказав, 100 мірок пшениці. Каже йому, візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. Хоч і не власним коштом управитель допоміг людям, а милосердя завжди відкриває безліч дверей. Висновок простий. Набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Нехай кожен з нас завжди прагне служити Господу та ближньому з любов'ю та мудрістю, орієнтуючись на вічне життя в ньому. Амінь.